На Лісабонському саміті 17 листопада 2010 року Організація Північно-Атлантичного договору ухвалила нову стратегічну концепцію, яка прийшла на заміну стратегічній концепції 1999 року, яка повинна надати стратегічні координати діяльності НАТО найближчі 10 років. Швидкоплинність оборонної безпекової ситуації є настільки швидкою, непередбачуваною і відозмінною, що в принципі процеси, які супроводжували нову стратегічну підготовку тексту нової стратегічної концепції Альянсу, і завдання, які були поставлені в першу чергу під час Лісабонського саміту Альянсу, які визначили свого роду дорожню карту для початку імплементації нової стратегічної концепції в країнах-членах НАТО, вони наразі вже зараз перебувають під дуже серйозними викликами майже по всіх напрямках. Перша оцінка нової стратегічної концепції була зроблена на березневому засіданні Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів оборони в Брюсселі. І так трапилось. Звичайно, що співробітники Центру європейських та трансатлантичних студій, а також наші колеги, не могли передбачити, що буде співпадіння в датах, але сьогодні і завтра, як ви знаєте, в Берліні відбувається засідання Північно-Атлантичної ради, в першу чергу, на рівні міністрів закордонних справ. І ввечері сьогодні буде закрите засідання Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів оборони. Ви знаєте, що завтра заплановані засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ Альянсу України. Це перше засідання після приходу Віктора Януковича на пост президента України. Також завтра буде засідання комісії НАТО-Грузія і також засідання Ради Росія-НАТО. Автори цього видання стали перед собою завдання, по-перше, окреслити головні пріоритети, які поставили перед НАТО під час підготовки нової стратегічної концепції. По-друге, виокремити основні положення нової стратегічної концепції, які стали свого роду наріжними пунктами або каменями, які склали фундамент цієї нової стратегічної концепції, спрямовуючи альянс щодо викликів безпеки в оборонній сфері 21-го століття. І третє, автори цього видання постарались дати свого роду свою дорожню карту щодо розвитку відносин України з Організацією Північно-Атлантичного договору на період до наступного саміту НАТО у 2012 році в Вашингтоні, де заплановано дати першу серйозну оцінку виконання стратегічної концепції Організації Північно-Атлантичного договору. Стаття 5 Вашингтонського договору і трактування її виконання в абсолютно нових, відмінних від координат холодної війни обставин. Ми постарались, в тому числі базуючись на оцінках і аналітичних прогнозах, як американських, так і європейських аналітичних центрів, а також позицій офіційних представників, як НАТО, так і країн-членів Альянсу, так і країн-партнерів, такі як є Україна, в тому числі надати
сучасне і майбутнє трактування статті 5 Вашингтонського договору, який є наріжним каменем організації. По-друге, в даній книзі ми окреслили перспективи розвитку політики партнерства Альянсу і нинішня операція Альянсу в Лівії означає, що, зокрема, політика партнерства буде відозмінена і, напевно, будуть запропоновані нові координати політики партнерства НАТО з іншими країнами. Третій пункт, на якому ми наділили свою увагу. Це політика розширення Альянсу. Поза сумнівом, як змінюється НАТО, як змінюється геостратегічна ситуація в Європі і поза Європою, Альянс не може залишати свою політику розширення в тих координатах, яка була притаманна хоча б до рішень Бухарестського саміту, коли до Альянсу приєднались дві країни – Хорватія і Албанія. Знову ж таки, уроки Лівії виносять на поверхню те, що, в принципі, пропонувалось до Бухарестського саміту і після Бухарестського саміту. Що, можливо, для Альянсу настала ера виробити нові чіткі критерії, якими повинна користуватись як країни-апліканти, так і сам Альянс на процесі до майбутнього вступу тієї чи іншої країни до Організації Північно-Атлантичного договору.